У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді у понеділок вранці відвідувачів не густо. Воно й зрозуміло, молодь у цей час за шкільною чи студентською партою. Тому, хоч і не профіль, бібліотека вранці запросила на казку найменших і сподівається своїх майбутніх читачів. Ти книжечки читаєш? Любиш книжки? Угу. А чим тобі книжки подобаються? Бо мама читає. Мама завжди нам читає казочку таку, що там є ціла купа казочок. Така велика книжка. З малюнками? Деколи з малюнками, а деколи ні. Ти більше любиш з малюнками? Да. Таке щире захоплення книгою у дитсадку намагаються культивувати. Ми стараємося на протязі занять, у нас є художня література, використовуємо дуже багато ілюстрованих книжок, прививаємо, шукаємо малюнки, робимо настільні театри. Тоді в нас може бути, наприклад, навіть в виставках цілий куточок є книги. І якщо, не дай Боже, десь там книжечка була подерта, ми стараємося охайно привчати діток користуватися книжкою, любити її. Діти з часом підростають і вже у школі з'ясовується, читати люблять не усі. Не всі у бібліотеку за книгою поспішають. За останні 20 років, каже директор Тернопільської обласної бібліотеки для молоді, кількість читачів і справді зменшилась. Однак пережитком минулого бібліотеку може назвати тільки той, хто у ній давно не був. Це вже не просто книгосховище, а місце, де і за допомогою інтернету можна навчатися, спілкуватися, змістовно проводити дозвілля і творчо розвиватися. Щодо фізичних відвідувачів, я б не сказала, що вже така катастрофа, що зовсім не ходять. Звичайно, що ті сучасні можливості цифрової епохи, вони трохи забрали від бібліотеки користувачів. Але бібліотека не злякалася цифрових технологій. На сьогоднішній день у нас є безкоштовний доступ до мережі інтернет, а ми є як публічна бібліотека, державна бібліотека, ну, нас і немає інших бібліотек на сьогоднішній день, власне, тут нас, на Тернопіллі, то ми ще в першу чергу повинні відігравати соціальну функцію. В обласній бібліотеці для молоді діє перший і єдиний на Тернопільщині інтернет-центр для слабозорих людей зі спеціальними технологіями і шрифтом Брайля, що дозволяє незрячим абсолютно вільно і самостійно працювати в інтернеті. Сайт же бібліотеки – це цілий портал, на якому не лише новини чи електронний каталог видань, там навіть послуги психолога. Скористатись же безкоштовним доступом до інтернету в бібліотеці може кожен охочий. Охочих, визнають бібліотекарі, хотіли б бачити більше. Прийти вдома працювати фактично неможливо. Навіщо платити гроші, щоб там тобі створили умови, коли можна прийти в бібліотеку? Зараз бібліотеки йдуть таким шляхом, це в Києві вже створюється. Думаю, що це і у нас буде. Просто, можливо, наше суспільство настільки дуже багато проблем, що нам важко. Важко суспільству, важко й бібліотекам. Сліди висохлих потьоків по стінах Тернопільської обласної бібліотеки для молоді недвозначно натякають – бібліотеці потрібні гроші. Якщо на поповнення, на переплату періодичних видань, то кошти були на минулого півріччя. Зараз ми очікуємо кошти на наступне півріччя. На придбання літератури трошки давненько, чого гріха таїти, було, можливо, років 3 тому назад. Не є секретом проблема фінансування державних установ, а особливо в нашій області, коли не прийнятий бюджет. То про що ми можемо говорити? Звичайно, ми розуміємо ту ситуацію, яка склалася. Ми би хотіли, щоб було все по-іншому, але ми навчилися жити в таких умовах. Ми не хочемо жити в таких умовах, ми хочемо жити набагато кращих і можемо в кращих умовах набагато більше зробити. Інколи здається, що бібліотека більше потрібна уряду США, як українцям, зітхають бібліотекарі. Не чекаючи, склавши рук допомоги від держави, Україна пишуть проекти на конкурси. За останні 3 роки отримали 7 грантів на 400 тисяч гривень. Здебільшого це проекти уряду США. На грант посольства США в Україні бібліотекарі-оптимісти готують чергову новинку – мультимедійну кімнату «Розумна дитина», де серед іншого найменших дітей безкоштовно навчатимуть іноземних мов. Розумієте, бібліотека була, її буде, і незалежно від того, що ми з вами думаємо, вона завжди була, її буде. Тому що це рівень культури, це наша потреба. Подивіться на весь світ. Весь світ береже ці бібліотеки і шанує їх, і поважає. Ну чомусь ми вважаємо по-іншому. Це пройде, це період такий.